Люда, я тебе желаю самого-самого главного – здоровья. Когда есть здоровье, есть все. Все у нас получится, солнышко. Мы не одни. И Боженька с нами, люди молятся за нас. Люди помогают. Да, котик? Все у нас будет хорошо. Маленький Наталуш Сібадо виповнився рік. Цілий день навідати іменинницю приходять друзі. Рідні, однак, святкують її перший ювілей в лікарні. Вже другий місяць в обласному центрі нейрохірургію борються за життя дитини. У Наталки діагностовано об'ємний отвір, це анапластична епендимома Grade 3 за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, третього шлуночка та правого бокового шлуночка головного мозку. Вона поступала до нас у важкому стані. Спочатку їй виконувалося бівентрикулярне дренування зовнішнє, далі були два етапи видалення пухлини. На даний момент після другого етапу видалення пухлину видалено тотально. До нейрохірургічної допомоги вона вже не потребує, але для того, щоб ми були впевнені в нашому результаті і для того, щоб продовжити її якість і тривалість життя, Наталка потребує проведення хіміотерапії. За останні кілька місяців свого життя Наталочка перенесла вже 5 оперативних втручань. Надзвичайно ризиковану операцію з видалення пухлини головного мозку повністю. Днями їй виставили шунт для відкачування зайвого ліквору. Однак врятувати Наталочку можна, адже на сьогодні пухлини дівчинка вже немає. Потрібно вбити злоякісні клітини, які залишились в організмі, за допомогою хіміотерапії, а згодом і променевої. Та через вік дитини медики радять батькам робити процедуру тільки за кордоном. Ми убрали цей очаг. Тепер на клітичному рівні треба знищити її в організмі. Это не останавливаться, не затягивать, потому что каждый день промедления – это для нее смерть. Шансы хорошие, и врачи дают хорошие шансы. Это для того, чтобы они еще посчитали, выставили нам счет за все лечение, они должны на своем счету увидеть 50 тысяч евро. Процедуру потрібно розпочати вчасно, не пізніше місяця з часу видалення пухлини силами небайдужих. Вже назбирали 11 тисяч євро, однак час іде дуже швидко, а рідні таких коштів не мають, тому благають про допомогу. Безусловно, хочеться, щоб вона жила і була здорова. Сьогодні у неї день народження, і дуже хотіла, щоб всі люди хоча б якусь суму скинули їй на лечення, щоб вже все це поскорее закінчилось. Я вас дуже прошу, допомогіть насобирати депозит і спасти життя моєї сестри. Фактично 2 місяці дівчинка лежить у лікарні, коли плаче, помітно чути хрипи. Щодня дитину оглядають медики, вболівають за Наталочку всім колективом Центру нейрохірургії та неврології. Добрий день. Як наша Наталка? Все була іменинниця, так? Так. Наталочка вже навіть трошки боїться лікарів, бо кожен раз, коли бачить форму хірургічну або халат, то це для неї додатковий стрес, тому що вже стільки маніпуляцій пройшла. Але це дуже позитивна, світла дитинка, яка вже дуже багато пройшла в своєму житті. Аби ця дівчинка Наталочка Бадо, який виповнився один рік, мала шанс жити, їй необхідно відправитися в Німеччину, де й зроблять хіміотерапію. Згодом дитина отримає курс променевої терапії і її життя буде врятовано. Для цього батькам терміново потрібно першочерговий платіж 50 тисяч євро, 11 тисяч з яких вже мають. Якщо вас вразила історія цієї дівчинки і ви хочете, аби Наталка вижила, маєте нагоду перевести кошти. Варто додати, в соцмережах є група «Допомога Бадо Наталочці», де детальніше можна ознайомитися з реквізитами для пожертви та історією цієї крихітки.